Вітаю вас на каналі оглядів телепередачі, який має назву Телеклуб Оксани Гетьман. Сьогодні ми з вами поговоримо про фінал гіпер-супер-шоу шоу маска на телеканалі Україна. І я, як завжди, прошу вас, напишіть мені в коментарях, яка маска вам подобається більше за все. Обов'язково додивіться моє відео до кінця, адже в кінці я вам скажу, хто переможе. Як я раніше і попереджала, останній випуск маски буде не просто фіналом, а буде гала-концертом. Першим на ньому виступатиме. Андрій Данилко, а візніше вірка-сердючка. Ось така статуетка і буде приз для переможця. Детективи усі залізуть на стола і будуть танцювати, а в Настя навіть твьод. Новою маскою буде рак всередині шоу. В номінацію потраплять Носоріг і Дракон. А от сонце дійде до кінця. І під маскою сонця виявиться доволі не драматично, але виявиться злата огнівіч. Тебе підмінили, кричатиме полякова, це аферизм, запевнятиме Данилко. І по-своєму він правий. Я думаю, фінал трошки розчарує, тим, що там та людина, на яку ми очікуємо, навіть сховавшись за вороном, все одно сценаристи нам не зроблять сюрпризу. А ви мені напишіть у коментарях, яка вам маска подобається більше за все.